Керівники Міністерства освіти і науки Польщі, Чехії, Естонії, Латвії та Литви завітали до України. На Прикарпатті вони зустрілися з міністром освіти і науки України, говорили насамперед про інтеграцію українських дітей-переселенців до навчального процесу у європейських країнах. І зараз заступник міністра освіти з питань європейської інтеграції Олексій Шкуратов долучається до нашого ефіру. Я вітаю вас, пане Олексію. Доброго дня, доброго всім. Близько півмільйона українських дітей досі залишаються за кордоном. Найбільше саме в країнах, звідки до нас і приїхали міністри освіти. Міністр обговорював питання інтеграції наших дітей в систему освіти європейських країн. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше. Чи вдалося напрацювати якісь механізми? Да, дійсно, ці найближчі дні міністр зустрічається з представниками міністерств Латвії, Литви, Естонії, Польщі і Чехії. І вчора і позавчора було обговорення нагальних питань в сфері освіти. І перед зустрічю представників міністерств країн Європи їй передував предсаміт, саміт ООН з питань трансформації освіти, і в межах якого Сергій Миколаївич Карлік мав зустрічатися з міністром національної освіти та молоді Французької Республіки, паном папом Андіє, також міністром Італійської Республіки, паном Патріціо Б'янкі, де вони обговорювали навчання українських дітей, підтримку з наших студентів, які навчаються в цих країнах, вчителів, а також вчених. І залучення урядів країн до відбудови освіти в Україні, можливість надання комп'ютерного обладнання для наших вчителів та учнів, а також автобусів. Так само на цьому зібранні, яке проходило останні два дні, Івана Франківську, так само обговорилися важливі питання щодо допомоги нашим учням, які сьогодні навчаються в Європі, а також можливі фінансові проєкти, можливість фінансування проєктів саме в українських школах, зокрема, і придбання автобусів для наших дітей, для підвозу до опірних шкіл. І на цьому тижні фонд «Освіта не може чекати» перебуває з місією в Києві для вивчення ситуації навколо освітнього процесу в Україні. І нещодавно цей фонд додав Україну до списку пріоритетних країн своєї багаторічної програми підтримки. І команда МОН вже розпочала підготовку заявки на отримання коштів в межах цієї програми. І тому зустріч нашого міністра з Грехом Лонгом на цьому тижні якраз стосувалося пріоритетних напрямів підтримки в рамках цієї програми, можливості розширення бюджету програми. І ми плануємо збільшити суму підтримки як мінімум в декілька разів. Пане Олексію, от зараз чимало школярів за кордоном поєднують навчання у місцевих закладах освіти із дистанційним навчанням в Україні. І це досить велике навантаження на дітей. Чи є якісь домовленості з країнами про спрощення цього процесу? Спрощення процесу, ну, ви знаєте, наша освіта вітчизняна, вона нічим не поступається освіті європейських країн, і це довели батьки, які на сьогодні перебувають у Європі, і які віддають своїх дітей до європейських шкіл, і питання, які передували зараз складним часам в сфері освіти, зокрема і ковід, який допоміг нашій державі цифровізувати сферу освіти і допомогти нашим дітям уже в нинішніх складних умовах пристосуватися до навчання і з дому онлайн, і в інших країнах Європи. А питання складності, ну, на сьогодні це питання мовного бар'єру, але наші дітки є досить розумними і на сьогодні вже починають вивчати ті мови, в яких країнах вони сьогодні перебувають. І на рахунок того, що ви сказали, спростити, у нас на сьогодні під час імплементації нашого законодавства в сфері освіти і науки і в процесі вступу і підготовки матеріалів до вступу нашої держави в ЄС, виявилося, що сфера освіти найбільш імплементована, напевно, із усіх
сфер нашої національної економіки у освітянський простір Європейського Союзу. Тому на сьогодні нашим дітям не настільки є складно навчатися в країнах Європейського Союзу. Пане Олексію, а як зараз працюють дитсадки? Відомо, що деякі заклади працюють в онлайн-форматі, але це складно уявити, що дошкільнята сидять перед комп'ютерами і слухають вихователя. Як це все відбувається? Да, ну на сьогодні 92% дитячих садків готові до навчання, але звичайно в переважній більшості навчання відбувається або в змішаному форматі, або ж онлайн, і це рішення приймається безпосередньо на місцях, в залежності від безпекової ситуації в тому чи іншому регіоні. В більш безпечних регіонах то садки працюють в нормальному режимі і дітки відвідують їх. Там, де ситуація більш складна, особливо при фронтових територіях, діти навчаються в онлайн-форматі, навіть дошкільна освіта так само має певні програми, щоб дитина вже почала готуватися до навчання в школі, і звичайно на сьогодні це є викликом і для вихователів, які починають опановувати такі цифрові інструменти для того, щоб наші маленькі дітки, дошкільнята могли мати гарну фахову підготовку і починати в такому ігровому навіть форматі вже опановувати в тому числі і комп'ютерні науки, комп'ютерні дисципліни, для того, щоб в школі їм вже було легше навчатися з застосуванням цифрових інструментів. Ну і проблемне питання зими, яке всіх зараз турбує, вже зрозуміло, наскільки складною буде ця зима. Чи готові навчальні заклади, які на змішані або на офлайн формі навчання до опалювального сезону? І чи може трапитися так, що аби заощадити, навіть в закладах, де зараз офлайн навчання, воно буде онлайн? Ну, станом на сьогодні 24388 закладів освіти вже готові до опального сезону. Це складає трошки більше 90% від усіх закладів освіти. І деякі регіони вже готові на 100% до опального сезону. Зокрема, це Київська, Вінницька, Волинська, Рівненська, Полтавська, Тернопільські та Чернівецькі областя. Що стосується готовності і дитячих садочків, так само результати досить хороші. І наші дитячі садочки на 90% так само вже готові до опалювального сезону. З приводу того, що переходити на з офлайн режиму в тих школах, де на сьогодні навчаються діти офлайн, на онлайн, це звичайно так само залежить від і безпекової ситуації, і ситуації з опаленням вже безпосередньо в зимовий період. На сьогодні ніяких передумов для того, щоб припиняти навчання в школах, немає. Готовність майже 100%, але час покаже, що буде далі. Ми рекомендувати будемо нашим школам, в залежності від того, яким чином буде проходити опалювальний період, можливо, зміщувати канікули на зимовий період, і щоб збільшити їх тривалість, і вже потім в весінній період надолужувати те, що було згаяно в зимі. Але будемо надіятися на те, що опалювальний сезон для наших шкіл пройде нормально, і наші дітки будуть навчатися офлайн. Ну і ще питання безпеки. На початок навчального року 64% українських шкіл мали обладнані укриття. Чи змінився цей показник? Чи багато закладів не можуть працювати через відсутність захисних споруд? І чи є якісь нестандартні рішення, якщо в школі, наприклад, немає підвального приміщення, щоб обладнати сховище? Так, кількість закладів освіти, які були готові, ви правильно назвали, близько 64%. Вона практично не змінилася з початку навчального року. Декілька шкіл ще спромоглися десь приблизно 5% ще розпочати
навчальний рік з обладнаними укриттями, і інші заклади працюють в онлайн-режимі, які не змогли або з якихось причин не мають укриття. Однак все ж таки є можливість у тих школах, де поруч знаходяться укриття, які обладнані і відповідають всім вимогам, вони так само можуть відкритися офлайн і розпочати навчання безпосередньо у закладах освіти, де поруч знаходяться такі укриття. Я вам дякую за те, що знайшли час з нами поговорити. Нагадую глядачам, це був заступник міністра освіти з питань європейської інтеграції Олексій Шкуратов.